Вітаю, любі мої, на каналі «Сім Нацсвята», з вами я, Марина Полончак. Сьогодні свої прекрасні 50 святкує Куцин Надія Васильівна із села Ганичі, що на Тячівщині. Чудовий ювілей, знаменна дата, і приймайте вітання, пані Надії, від вашого люблячого чоловіка Миколи, від донечок Ані та Али зі своїми сім'ями. Вітають та обіймають дорогу бабусю люблячі онуки Міланка, Даніелчик, Карінка та Матвійчик. Мамо, мила наша, добра і просто найкраща у світі. Сьогодні ваше свято, кажуть рідні, і ми всі хочемо побажати для вас неймовірного, прекрасного, щасливого життя у любові та злагоді, у розумінні з близькими, у мирі в домі та країні. Нехай кожен день радує вас, матусю, нехай тішать рідні та близькі, а ви, дорога, будьте завжди здорова, обов'язково щаслива і щедра на добро. Нехай відкритими і щирими будуть люди, які поруч вас. А рідні сьогодні хочуть просто подякувати за турботи, за ласку, за вашу безкінечну любов і просто за те, що ви є в їхньому житті. З любов'ю та вдячністю приймайте в дарунок пісню. Нас зібрала тут дата непроста, ми прийшли на твій день народження, знову за столом друзі, рідня, і бажають всі много літа. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щасти в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов сім'ї. Тобі миру і добра, шани від людей, силу як граніт, заспіваємо.